Добрий день. Станом на 29 вересня різких змін в оперативно-стратегічній обстановці не відбулося. Ситуація залишається складною, але контрольованою. Агресор продовжує зосереджувати свої зусилля на реалізації планів з виходу на адміністративний кордон Донецької області, а також утримання захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької, Миколаївської областей. Противник продовжує чинити опір, підтягує резерви, проводить мобілізацію. Збройні сили України продовжують виконувати своє основне завдання – оборона і звільнення рідної землі. На сьогодні Україна продовжує стримувати ворога на сухопутній ділянці загальною протяжністю 3390 кілометрів. У тому числі активна лінія фронту з агресором складає 850 кілометрів. Протягом поточного тижня з понеділка в ході ведення операції сил оборони відбулось 78 бойових зіткнень з противником. Триває черговий етап активних дій військових частин сухопутних військ, десантно-штурмових військ, за підтримці авіації повітряних сил, у взаємодії з підрозділами інших родів військ і служб, а також підрозділами Національної гвардії, Державної прикордонної служби та інших складових сил оборони в Слобожанському операційному районі. Завдяки рішучості і професіоналізму наших воїнів на даний час вивільнено понад 1 тисяча квадратних кілометрів української землі. Встановлено контроль понад 50 населеними пунктами. На інших напрямках. В межах Волинської, Рівненської, Житомирської, Чернігівської та Сумської областей обстановка характеризується як стабільна та контрольована. Угруповання військ продовжує вести стабілізаційну операцію. Триває комплекс навчань з прикордонних районах областей, що межують з Білоруссю, із залученням підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції України. На Волинському, Житомирському та Київських напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Водночас агресор не залишає спроб втягувати білоруський народ для втілення своїх загарбницьких планів. Так, за отриманими даними, на військовому аеродромі Лунинець, це за кордон Рівненської області, 50 кілометрів від державного кордону з Україною, продовжуються заходи з розбудови аеродрому. Проводиться ремонт старих будівель та споруд, казармінних приміщень для військовослужбовців, гуртожитків для особового складу, складських приміщень та інше, що, ймовірно, вказує на наміри довготривалого використання його інфраструктури, в тому числі підрозділами Збройних сил країни-агресора. На території аеродрому Зябрівка, за кордон Чернігівської області, 25 кілометрів від державного кордону з Україною, також тривають інженерні роботи. Продовжують прибувати зенітно-ракетний дивізіон С-400, а також низка радіолокаційних станцій. В районі Осиповичі, за кордон Житомирської області, 180 кілометрів від кордону з Україною, відмічені елементи ракетного дивізіону «Іскандер». Тривають заходи щодо перевірки та підготовки білоруської залізниці до перевезення військ. За наявною інформацією, під керівництвом осіб приватної військової компанії «Вагнер» триває підготовка співробітників приватного охоронного підприємства «Гард-сервіс». Заслуговує уваги на те, що дана організація з'явилась перед виборами в Білорусі 2020 року і, відповідно, перед масовими протестами. Указ Лукашенка дозволив співробітникам фірми застосовувати вогнепальну зброю. Гардсервіс пов'язаний з управлінням справами президента, хоча і зареєстрований на інших посадових осіб. Його функції близькі до ЧВК «Вагнера» – охорони вантажів та об'єктів в країнах Третього світу. Водночас, на фоні проведення в Росії мобілізації та, як наслідок, вибуття за межі країни громадян з метою ухилення від призову, лише в період з 22 по 23 вересня, по 25 вересня на територію Республіки Білорусь авіаційним транспортом прибуло понад 3300 громадян Російської Федерації чоловічої статі. На Чернігівському та Сумському напрямках противник здійснює турбуючі обстріли із застосуванням мінометів, ствольної артилерії та реактивної артилерії по позиціях наших військ, а також по об'єктам цивільної інфраструктури. Впливу противника підлягли населені пункти Сіньківка, Гута-Студенецька Чернігівської області, Нова Гута, Середина Буда, Рашковичі, Соснівка, Миропільське, Проходи, Лісне, Рясне та інші Сумської області. Противник завдав авіаційного удару в районі Соснівка. На Краматорському напрямку противник здійснив спробу наступу на напрямках Ольгівка, Новий Мір, а також Новоселівка та Спірне. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів по позиціям наших військ в районах Белогорівка, Спірне,
ракетных ударів в районах населених пунктів Слов'янськ, Краматорськ та Сіверськ. На Бахмутському напрямку противник продовжує вести наступальні штурмові дії з метою витіснення наших підрозділів, зайнятих позицій та рубежів в районах населених пунктів Бахмут, Зайцеве, Миколаївка Друга та Майорськ. Завдав авіаційних ударів по позиціям наших військ в районах Солідар, Майорськ, Нью-Йорк та ракетного удару в районі Дубово-Василівка, північніше Бахмут. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках противник вів штурмові дії в районах Кам'янка, Первомайське, Невельське, Новомихайлівка та Павлівка. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів по позиціям наших військ в районах населених пунктів Новоселівка 2, Авдіївка, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Причистівка. На Запорізькому напрямку противник наступальних дій не вів. Здійснював обстріли позицій наших військ вздовж лінії зіткнення з застосуванням артилерії, реактивних систем залпового вогню, озброєння танків. Завдав авіаційних ударів по позиціям наших військ в районах Навопіль, Полтавка, Щербаки, а також ракетних ударів по цивільній інфраструктурі міста Запоріжжя. Агресор також продовжує систематичні ракетні та авіаційні удари по населених пунктах і об'єктах інфраструктури в Миколаївській та Одеській областях. В тому числі завдав авіаційних ударів в районах Миролюбівка, Сухий Ставок, ракетних ударів Кривий Ріг, Березнегувати, Миколаїв, Очаків. З початку тижня, з понеділка, противник здійснив 5 пусків крилатих ракет повітряного базування Х-22 по об'єктам цивільної інфраструктури та 10 пусків керованих авіаційних ракет типу Х-59 та Х-31 по міській інфраструктурі. Як альтернативні засоби ураження ворогам використовуються дешевші, хоча й менш ефективні дрони «Камікадзе» «Шахід-136», який маркований російською армією як «Герань-2». Їх застосування здійснюється переважно на південному напрямку з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Протягом минулого тижня противникам було застосовано 2 ударних безпілотних літальних апарата. В той же час цього тижня було здійснено 29 застосувань дронів «Камікадзе» іранського виробництва. Знищено силами і засобами протиповітряної оборони 10 одиниць. Загалом силами і засобами зенітно-ракетних військ та протиповітряної оборони сухопутних військ знищено 23 повітряних цілі. В тому числі сьогодні на Сумському напрямку вогнем зі стрілецької зброї, підкреслюю, зі стрілецької зброї, був збитий безпілотний літальний апарат «Орлан» противника. В Росії після оголошення часткової мобілізації активно триває призов військовозобов'язаних. На теперішній час призвано понад 100 тисяч із оголошених 300 тисяч осіб. Ми розуміємо, що оголошена цифра в 300 тисяч не кінцева. Найбільш ймовірно, що чисельність військовозобов'язаних, відмобілізованих буде значно більша. Хочу зауважити, що мобілізація почалась не 21 вересня, коли її оголосив Путін. Про це свідчить інформація понад 20 військовослужбовців, що намагались чинити опір нашим військам в Харківській області. Зокрема, дана група відмобілізованих, яка потрапила в наш полон, була призвана 9 вересня. Менш ніж через тиждень, 13 та 15 вересня, вони вже були направлені на територію України. Попередня підготовка і злагодження підрозділу не проводилися. При цьому серед полонених мотострілецьких танкових підрозділів противника є представники облікових спеціальностей військово-морського флоту, ракетних військ стратегічного призначення, підрозділів протиракетної оборони та медичного забезпечення, зокрема стоматолог, про яке підготовку може бути речі. Але незважаючи на масове накачування окупованих територій танками, бойовими машинами та іншою технікою, їх технічний стан здебільшого потребує прискіпливого додаткового обслуговування. Так, за наявною інформацією, станом на 25 вересня в складі підрозділів 98-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил агресора, що виконували бойові завдання на тимчасово окупованій території в Херсонській області, діяв приданий танковий підрозділ на озброєні танки Т-80, в якому техніка знаходилась в крайне низькому технічному та бойовому стані. Частина танків не заводилась, а ті, що заводились, не стріляли. Ремонтно-відновлювальна база на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим продовжують забезпечувати потреби окупаційних військ загарбника в південній операційній зоні. При цьому впродовж останнього часу відмічається наростання дефіциту комплектуючих для ремонту пошкодженого озброєння та військової техніки, що в окремих випадках збільшує тривалість ремонтних робіт. Противник продовжує нести втрати в живій силі.
За отриманими даними, втрати підрозділів 4-ї танкової дивізії на Рофе-Мінськ 1-ї танкової армії противника, що діяли на Куп'янському напрямку, станом на 24 вересня складали загиблими 43 військовослужбовця, пораненими 50 та зниклими безвісті 59 військовослужбовців. Також станом на 26 вересня в Кемеровську область Російської Федерації зафіксовано доставлення понад 400 тіл загиблих військовослужбовців російських окупаційних військ. Найбільш ймовірно, що ці дані з 24 лютого поточного року. Але водночас мобілізаційні заходи в країні агресора тривають. Після проведення псевдореферендумів та нарощування противникам угруповань своїх військ сил не виключається ескалація обстановки. Це буде характеризуватись насамперед нанесенням противників ударів по критичній інфраструктурі з одночасними спробами активізації бойових дій з метою захоплення всієї території Донецької, Запорізької та Херсонської областей України. Збройні сили України разом з іншими військовими формуваннями ефективно і самовіддано протистоять агресору. Ми будемо боротися до остаточної перемоги над нашим ворогом. Жодні заяви політичного керівництва країни-терориста, країни-агресора нічого для нас не зміняють. Повторю слова головнокомандувача. Ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю. Чи добровольно, чи за мобілізацію. Тримаємо стрій, перемога буде за нами. Слава Україні! Дякую вам!